На сьогоднішній день абсолютно всі заклади освіти міста Одеси – це і загальноосвітні школи, і дитячі садочки, і позашкільні навчальні заклади працюють у режимі, звичайному режимі очного навчання. Тому що кожен заклад має більш ніж 80% вакцинованих працівників. У разі, якщо в школі хворіють діти або працівники і мають визначений діагноз, закриваються точково класи, в яких хворіють учасники освітнього процесу, і ми можемо закривати заклади освіти. Поки що на сьогоднішній день такої школи чи садочка, де хворіє більш ніж 20% учасників процесу, в нас немає. Але якщо таке подібне відбудеться, така школа закривається на дистанційне навчання.